Опозиція закликає владу розслідувати гучні справи 2014 року, розстріли на Майдані та загибель людей в Одесі 2 травня. Про це заявив голова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Хто і чому, на думку опозиціонера, зволікає із розслідуванням? Про це дивіться у сюжеті. Візит до Одеси Юрій Бойко, як завжди, розпочинає з покладання квітів біля будинку профспілок. 2 травня 2014-го тут під час пожежі загинули 42 людини. Ще 6 убили в центрі міста. Рідні загиблих скаржаться на правоохоронців. Розслідування злочинів не просувається. Нас не признають потерпевшими по поводу вбивства наших дітей. Співголова опозиційної платформи «За життя» каже, протягом 5 років влада не розслідувала ані розстріли на Майдані в Києві, ані трагічні події в Одесі. Переконаний, це тому, щоб високопосадовці самі ж і організували ці злочини. З приходом нової команди ситуація не змінилася. Після зміни влади ми не бачимо активних дій по розслідуванню. Тобто ми цей питання будемо піднімати. Більше того, ми не довіряємо правоохоронним органам нашим в цьому відношенні. Ні по Майдану розстрілам, ні по трагедії тут в Одесі. Вони не проводять розслідування. Тому ми будемо підключати міжнародні організації, для того, щоб вони контролювали ход розслідування цієї страшної трагедії. Я одразу хочу сказати, що не всі міжнародні організації хочуть в цьому відношенні допомагати, не всі об'єктивні. Часть із них якраз участвувала в тому, щоб замалчувалася ця трагедія. Ну, ми знайдемо такі, які будуть контролювати цей процес. Наразі біля будинку профспілок немає навіть меморіального знака. Квіти люди кладуть просто біля паркану. Юрій Бойко розповідає, що у 2016 році була домовленість із мером Геннадієм Трухановим про те, що чиновники встановлять тут пам'ятник, та все залишилося на словах. То, що діючий мер, обвешаний уголовним, фігурант нескольких уголовних діл, обманув одеситів, коли обіцяв поставити тут пам'ятник, щоб люди приходили не к забору, а приходили куди-то к пам'ятному знаку, де погибли їх родственники і могли поклонитися, він обманув. І це теж ми не забудемо. Тобто так обманувати одеситів, так обманувати своїх избирателей не можна. Тому вибори мера будуть, треба буде просто робити виводи, кого вибирати. А днями ще й профільна комісія Одеського виконкому відмовила у встановленні меморіального знака на місці трагедії. В опозиційній платформі «За життя» не згодні з таким ставленням до загиблих. Должно быть два памятных знака, и одной, и другой стороне. Неважно, то есть политику надо убрать. Это люди, которые погибли. И если одним установлен памятный знак на Дерибасовский угол Преображенской, то должен быть установлен и другим. Это нормально, это справедливо, и так должно быть. Опозиціонери вкотре наголосили, проведення розслідувань як подій на Майдані, так і заворушень в Одесі для поліцейли залишається принциповим питанням. А рідним загиблих пообіцяли, винуватці зрештою будуть знайдені й покарані. Андрій Кравець, Леоніда Борин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.